10 ранку. В черзі більше 30 людей. В процесі підходять ще. Всі очікують на воду, видачу якої організував гуманітарний штаб «Центр підтримки бізнесу». Для людей, які не в змозі отримати воду самотужки, організували підвіз легковими автомобілями. Про роботу штабу розповідає її керівник Артем Ващиленко. Сьогодні ми продовжуємо програму «Фронт питної води», яку гуманітарний штаб «Центру підтримки бізнесу» започаткував відразу фактично на наступний день, коли ми з'ясували, що Миколаїв залишився без води. Вже сьогодні близько 500 тонн питної води в ємностях. Більшість цих ємностей – це такі подібні каністри, які наша команда придбала завдяки нашим міжнародним партнерам компанії «People in Need». Цей вантаж ми наповнювали, завдячуючи одеському бізнесу. Ми забезпечуємо як адресну доставку до квартир мешканців Миколаєва з діточками до 7 років. Намагаємося, щоб це було від нашої команди як мінімум раз на тиждень. З доставкою чистої питної води в Миколаїв допомагають одесити. У співпраці з гуманітарним штабом Центру підтримки бізнесу в Миколаєві ми робимо цю вже третю нашу місію. Ми ж, будучи в Одесі, дуже любимо Миколаїв, і коли тримається Миколаїв, Одеса також тримається. Це дуже велику підтримку нам оказує компанія «Бруклін Київ». Миколаївці кажуть, дізнаються про видачу води в основному від знайомих. Про видачу дізналася від свого колеги, який зараз перебуває в місті Одеса. Я мешкаю у цьому дворі, я вийшла подивитися, заодно з собачкою погуляти і взяла воду. Те, що в нас тече в кранах, це жахіття, воно жовто-зелене, з піною. Ми беремо воду усі, хто привозить, волонтери різні точки видачі. І ми повинні ганяти, вибачте, по всьому місту. Мені сообщила сусідка, що буду давати воду. Я швидко покину, хоч у мене чоловік сильно тяжело больний після інсульту. Ну, забросила і прибігла. Звичайно, йшла мимо, бачила очередь. Не вистачає, тому що у нас сім'я 6 чоловік. В планах волонтерів наступного тижня доставити ще 11 тонн води. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.